Підсумків зустрічі в адміністрації президента чекають у Верховній Раді. В ці хвилини має поновитися засідання. Годину тому там оголосили перерву для підготовки закону про повернення до Конституції 2004 року. Депутати вирішили далеко не відходити від сесійної зали. Нагадаю, згідно з угодою, парламент має ухвалити нову Конституцію не пізніше вересня, а вибори президента провести не пізніше грудня цього року. Дивимося заяви нардепів. Я дуже прошу заспокоїтися. На сьогодні ми повинні відчути відповідальність парламенту. На сьогодні парламент – єдина легітимна площадка, де ми можемо знайти порозуміння і вихід з кризи. Дуже накалена обстановка, нервів немає ні в кого. І тому, Володимир Васильович, я звертаюсь до вас. Будь ласка, будь-яке рішення, навіть процедурне, ставте на голосування в залі. Ця трагедія, це буде на довгі роки, вічно буде соромом і ганьбою для цього режиму. І тому сьогодні, коли ми зараз тут є в українському парламенті, повинні пройнятися надзвичайно великою відповідальністю як найвищого законодавчого органу нашої держави щодо законодавчого врегулювання цієї ситуації. Звертаюсь до всіх членів парламенту, щоб ми оголосили національний траур і на сьогоднішній, і на завтрашній, і на післязавтрашній день. Друге, що стосується того порядку денного, про який ви заявили, негайне повернення до Конституції 2004 року, ніякий не закон про амністію, а закон про звільнення від кримінальної відповідальності. Те, що відбувається сьогодні, це потрібно зупинити. Сотні жертв. Я хочу подякувати, перш за все, депутатам, які вчора зібрали, щоб засудити дії, які відбуваються. Вони проявили свою громадську позицію. Ми пропонували, щоб Рада запрацювала у вівторок. І якщо б це було, ми могли б уникнути багато жертв, які відбулись. Я скажу не тому, що ми однаково бачимо причини або наслідки цієї трагедії, яка відбувається в країні, а тому, що ми бачимо кров на вулицях, ми зобов'язані тут зараз приймати рішення. Вчора, шановні колеги, ми пережили трагічний день, але президент і лідери опозиції напрацювали ряд рішень, які ми маємо сьогодні ухвалити.